Єреванський опозиційний лідер Нікол Пашинян оголосив про початок оксамитової революції в Єревані. Поліція вручила йому документ з вимогою припинити протести, але політик розірвав його. Мітингувальники вимагають не призначати екс-президента Сержа Сарксяна прем'єром. Що відбувається у вірменській столиці, дивіться далі. Зранку в центрі Єревана, поблизу вірменського парламенту, зчинилися сутички протестувальників з поліцією. Люди намагалися заблокувати дороги у центрі міста. Правоохоронці застосували сльозогінний газ і шумові гранати. До поліцейського відділку потрапило щонайменше 30 мітингувальників, повідомляє прес-служба поліції. Під час протестів в Єревані поліція затримала сина опозиційного лідера Нікола Пашиняна. Про це повідомляє його дружина. А сам опозиціонер оголосив про початок ненасильницької демократичної революції. Підемо ходою і паралізуємо діяльність інших державних відомств. Там, де вдасться увійти, увійдемо і проведемо сидячі акції протесту. Де не вдасться, будемо сидіти перед будівлями і не дозволимо нікому увійти. А вийти лише за умови приєднання до мітингу. Якщо мітингувальники не розійдуться самі, правоохоронці розженуть протест. Свої дії поліція Вірменії пояснює законом про свободу зібрань. Неприпинення зібрань добровільно у встановлений термін дає поліції повноваження на розгін зібрань, включно із застосуванням спеціальних засобів. Протести у вірменській столиці тривають з п'ятниці. Проголосувати за кандидатуру Сарксяна депутати мають сьогодні. Після переходу Вірменії до парламентської форми правління саме прем'єр зосередить у своїх руках владу. Учора під час зіткнень у центрі столиці травм зазнали 46 людей. Шестеро з них – правоохоронці. Олександра Чернишук, новини на Першому.